Дівчинка над струмком. Лісничиха. Уривки. Олесь Донченко. Було це в лубенських лісах, над тихою солою, де дзвінко булькають у воду важкі жолуді, де блакитна ракша з верхівки високого дуба милується своїм райдужним відбитком у ясному плесі. Там прохолодні лісові яри, зарослі осикою та ліщиною, підповзають до пшеничних ланів. Там клени та липи увінчують високі горби і прямовисні кручі. На початку жовтня ледве помітною лісовою стежкою, яка звивалася між старезних дубів, ішла дівчинка років 13. На ній була картата новенька ковтина, синя спідниця і біла хустинка, як терен світ. І ця хустинка різко відтіняла чорні брови дівчинки, її засмагле обличчя і світлі очі. Такі світлі й зелені, що в темряві вони, мабуть, блимають, як світлячки. Її кругле, ніжне підборіддя схоже було на яблуко, а припечений сонцем кирпатенький ніс скидався на жовту лісову грушку, яка вистигла проти сонця аж на самісінькій верхівці дерева. Дівчинка поверталася додому із школи. Ішла вона легким безшумним кроком, наче пливла над стежкою. І тільки іноді під її черевиками, взутими на босу ногу, стиха хрускала суха гілочка або жолудь. Стежка зненацька повернула праворуч, обминаючи круту гору. І тоді стало чути, як весело видзвонює у тиші вода. Прозорий струмок перетинав стежку, і через нього було перекинуто кладку з сухої деревини. Дівчинка сіла над струмком, поклала біля себе книжки і почала задумливо бовтатися у воді руками. Руки в дівчинки були шершаві, як дубова кора, засмаглі і подряпані. Хустинка в неї зсунулася на бік, і з-під неї вибилася хмарка ляного волосся, білого і легкого, як пух. Дмухне вітрець, так воно і розлетиться навколо. І тепер дівчинка стала дивно схожою на кульбабу. У школі її подружки так і кликали завжди – Ульянка-кульбабка. Ульянка повільно глянула навколо і наче вперше помітила, що ліс її любий уже прибрався в нову чарівну одежу. Як же хороше засвітилися очі в дівчинки! Як глибоко вдихнула вона осіннє терпке повітря. «Здрастуйте, сестри Берізки! Вас не впізнати сьогодні? Чи ви це, мої білокорі? Ой, леле, не чують привіту, свічками золотими палахкотять. Слухайте, слухайте, як капає з них прозорий жовтий віск. Кап, кап, кап. Та чому ж ти посмутніла раптом, Ульянко? Милуйся, милуйся свічками-берізками і прозорим воском кленів, шептунів і шапками лісових груш. Дивися, вони тепер червоні, як полум'я, і здається, що скрізь на узліссях і в глушині, і на всіх просторих галявинах розвішано святкові барвисті килими для зустрічі дорогих гостей. Ні, засмучена сидить дівчина-школярка. Яка холодна вода в струмку, як, мабуть, холодно татусеві на фронті осінніми ранками, темними ночами. Забарились далекі сподівані гості. Знімайте килими, ховайте до скрині. Прислухалася Ульянка. Тільки струмок у тиші дзюрчить. І коли ось так заплющити очі, ще й долонями їх затулити, то здається, що вийшла з гущавини дівчинка-березянка.
донька старої берези, така собі босоніжка, у вінку із жовтого листя, личко біле з кори березової, а на шиї намисто з 33 прозорих скляних дзвіночків. І тихо затанцювала березянка на галявині, закрутилася все швидше і швидше, і всі 33 дзвіночки разом обізвались. Довго бо так сидіти із заплющеними очима та слухати, коли ж це дві сороки прилетіли і заскрикотали на дубі. «Чи скоро, стара, бурю зустрічати? Чи скоро, стара?» А друга: «Не старая, сестро, сестра, не стара». Жолудь зірвався, застукав по гілках, сердито забубонів: «Буду бити вас обох, білобокі! Буду бити вас обох, білобокі! Ось ти яка, осінь у лісі!»